Дві аварії за участі пасажирських рейсових маршруток сталися сьогодні вранці на Миколаївщині та Житомирщині. Загалом загинуло 15 чоловік, понад 2 десятки ушпиталених. 6 людей в реанімації. Урядовці створили спецкомісію, яка взялася за розслідування цих ДТП. У поліції заявили, від сьогодні посилюють заходи безпеки на українських дорогах. Докладніше мої колеги. Це Житомирщина, 127-й кілометр траси Київ-Чоп. Маршрутка, що прямувала до Рівного, врізалася у вантажівку. В цій аварії загинуло 10 людей, серед них дитина. Очевидці трагедії кажуть, маршрутка неслася на шаленій швидкості. Все сталося за лічені секунди. Выпала сначала девочка, и, получается, после девочки уже почала вона давай на тормоз, і вже люди вже почали задні двері відкривати, тому що коли вже случилась аварія, почали двері відкривати і витягувати тих людей, які вже вижили. Вціліли в цій ДТП 10 людей. Всі вони з різними травмами ушпиталені в лікарні Житомира. В місті оголосили День жалоби. Серед доставлених до лікувальних закладів жителі Житомирщини є 2 дітей 2007 року народження і приблизно 13-14 років. Діти в вкрай тяжкому стані знаходяться в реанімаційних відділеннях лікарень. А це вже Миколаївщина, траса Одеса-Київ. Тут теж пасажирська маршрутка врізалася у вантажівку. Та стояла в крайній правій смузі. Водій рейсового автобусу та 4 пасажирів загинули. 12 чоловік ушпиталено. Прямувала маршрутка з Одеси в Гомель. Всі пасажири – громадяни Білорусі. 3 знаходяться у важкому стані в відділенні реанімації, а інші пацієнти знаходяться у звичайних відділеннях. Стан їх оцінюється як середньої важкості. І з ними працюють лікарі. Вони отримують усе необхідне лікування. Допитуються свідки, допитуються водій вантажівки, який пояснює, чому він зупинив автомобіль в тому місці і чи були вжиті всі заходи безпеки. Слідство встановить всі версії і ступінь вини і одного, і другого водія, але водій мікроавтобусу загинув на місці події. Водія вантажівки на Миколаївщині затримали. З початку року в Україні трапилося кілька смертельних ДТП за участі пасажирського рейсового транспорту. У квітні аварія у Кривому Розі. Тоді на перехресті зіштовхнулися 2 автобуси та легковик. 10 людей загинуло і ще близько 2 десятків постраждали. А наприкінці червня на Рівненщині легкова автівка зіштовхнулася з маршруткою. Тоді загинуло 4 людини. Реана Алієва, Заман, АТР.